Невідомий про відомого до 200-річчя від дня народження Айвазовського у Запорізькій обласній науковій бібліотеці влаштували виставку репродукцій картин художника, а ще розповіли цікаві і маловідомі факти з його життя. Громадський активіст, меценат, академік – все це про знаного художника Івана Айвазовського, мариністика для якого була хоч і улюбленим, та не єдиним жанром. Навчаючись у Петербурзі, він їздив додому у Крим через українські степи, озеро Сиваш, тож кілька картин присвятив і добре знайомим нам пейзажам. Не всі знають, що він, крім морських картин, писав багато і звичайних пейзажів, і портретів, і писав український степ. Ми хочемо саме познайомити читачів, наших відвідувачів з його незнайомим Айвазовським, тим, якого не знають. Не всі знають, що справжнє його ім'я Ованес Айвазян. Тобто він був вірменином. Прізвище Айвазовський взяли батьки Ованеса Айвазяна, коли жили на Галичині, аби адаптуватися в тодішньому суспільстві. Але зв'язку з історичною батьківщиною художник ніколи не втрачав. Во второй половине жизни он поехал на Кавказ, о котором он долго мечтал, на свою историческую родину. И там он написал очень много картин. Он видел Арарат, Араратскую долину, долину озера Сиван. І, звісно, родина його предків його потрясла. Дізнавшись про геноцид вірмен турками, Іван Айвазовський заявив турецькому консулу, що викинув усі ордени султана і зажадав, аби те саме зробили з його картинами в місцевих галереях. Та втім, їх, звісно ж, зберегли. Нині використовують для арт-терапії жертв нацистських переслідувань. Арт-терапія для наших підопічних, їм вже 80-90 років вже. І вони прийшли послухати цю лекцію з задоволенням і хочуть, я думаю, що він від цього получить емоційні, позитивні настрій. Талановитий художник багато зробив для рідної Феодосії. Він став ініціатором прокладання залізниці звідти до Джанкоя та створення в Криму великого торговельного порту. Активно підтримував молодих художників, а свій будинок у Феодосії заповів місту. Нині там велика картина-галерея. За життя Іван Айвазовський написав близько 6 тисяч картин, одна з котрих зберігається і в Запорізькому обласному художньому музеї.